Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному, Одеса. В студії Лейла Церковнюк. Переклад жестовою мовою здійснює Наталія Сергєєва. Сьогодні у випуску. 24 моряки, звільнені з російського полону, отримали сертифікати на квартири в Одесі. Район просто прекрасний в том, котором построено. Вся инфраструктура есть. Это ухоженное место, это обеспеченное детскими площадками. Есть школа, есть детский сад, потому что у нас молодые семьи. Скасувати рішення суду першої інстанції щодо благоустрою літнього театру вимагають в апеляційному суді. Ми вважаємо, що ця територія варта набагато більшого, ніж те, що там зараз імітують і роблять. Ми, звісно ж, за те, щоб там було відкрито культурний простір для одеситів. Одеський митець Кирило Максименко планує зробити скульптуру з монет, що вийшли з обігу. Для цього оголосив про їхній збір. У нас все-таки з монетами зараз виходить якийсь деякий такий ресайклінг. Був метал, стали монети, зараз їх виводять з оберту і вони знову стануть металом. Сертифікати на двокімнатні квартири в Одесі отримали 24 українські моряки, які побували в російському полоні. Житло придбав фонд Віктора Пінчука з ініціативи президента Володимира Зеленського. Кожне помешкання майже по 60 квадратних метрів. Номери квартир визначали за допомогою жеребкування. Усі вони в новобудові в одному з районів Одеси, повідомила омбудсменка Людмила Денісова. А моряк Василь Сорока Суспільному сказав, сам будинок поки в експлуатацію не здали. На церемонію вручення сертифікатів на квартиру колишні полонені моряки прийшли разом із сім'ями і рідними. Перед початком модераторка пояснила присутнім умови передачі документів на право власності. Тобто, фактично, коли ви берете цей конверт, ви визначите, в якій саме з квартири будете проживати. Сертифікати на квартири отримали 24 людини. Мова йде про двокімнатні квартири загальною площею 60 квадратних метрів. Майбутні помешкання знаходяться в новобудові одного з районів Одеси. Район просто прекрасний в тому, котором построено. Вся інфраструктура є. Це ухожене місце, це обеспечене дитячими площадками. Є школа, є дитячий сад, тому що у нас молоді сім'ї. Моряки, з якими нам вдалося поспілкуватися, поділилися своїми враженнями стосовно отриманих квартир. Більшість з них до цього часу або їх винаймали, або мешкали на кораблях. Я працюю в Одесі, служба в мене проходить в Одесі. То, що квартира в Одесі, я думаю, це просто логічно. Що для мене це значить? Для мене це значить, що прийде кінець місяця, і мені не треба буде якісь тьоті віддавати певну суму грошей за те, що я знімаю в неї жильо. Для мене це дуже великий шаг. Не потрібно збирати, вже є своя квартира, і можемо жити, не знімати квартири, тому що це тяжко знімати квартири. Квартири морякам придбала міжнародна благодійна організація «Фонд Пінчука» за ініціативи президента України. Моряки в якості подяки підготували подарунки. Меценатам вручили квіти та прапор військово-морських сил, на якому пообіцяли залишити свої автографи. Омбудсмену Людмилі Денисовій подарували дерев'яний вітрильник, вироблений власноруч. Сергій Козачинський, новини на Суспільному, Одеса. Скасувати рішення суду першої інстанції щодо благоустрою літнього театру у міському саду. З таким позовом до 5-го апеляційного суду Одеси звернулись представники громадської організації «Зелений лист», одеського осередку «Автомайдан» та депутатка міської ради Ольга Квасніцька. Вони вважають, що проєкт рішення про затвердження проєкту благоустрою літнього театру, який ухвалив виконавчий комітет Одеської міськради, є незаконним і виступають за його скасування. Про позиції сторін у суді розкаже Олена Логінова. В суді представники позивачів оскаржували рішення Одеського окружного адміністративного суду, який відмовився скасувати рішення виконкому Одеської міськради щодо затвердження проекту благоустрою літнього театру. Позивачі вважають, проект благоустрою ухвалено з порушеннями. Ми вважаємо особисто «Автомайдан», «Зелений лист», Квасніцька Ольга, ми вважаємо, що
ця територія варта набагато більшого, ніж те, що там зараз імітують і роблять. Ми, звісно ж, за те, щоб там було відкрито культурний простір для одеситів. Але все треба робити в межах закону. Бо коли це все відбувається приховано від одеситів, коли це все відбувається без жодного погодження профільного компетентного державного органу, то ми потім отримаємо і другу Аркадію, і все, що завгодно. В суді представниця Департаменту охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації Інна Ткачук повідомила, що вони вважають проект благоустрою літнього театру незаконним. Департамент вважає зазначене рішення виконкому з приводу затвердження проєкту благоустрою незаконним. Вважаємо, що вони перевищили свої повноваження. До департаменту не надходила жодна наукова проєктна документація ні від орендаря земельної ділянки та власника будівель спільного підприємства «Солінг», ні від суборендарів. Це ТОВ «Літній театр», ТОВ «Міський літній театр», ТОВ «Стар Стройюг». І, зокрема, і не було надано жодного дозволу на проведення робіт. Представники виконавчого комітету Одеської міськради зі звинуваченнями у свою адресу не погодились і повідомили, що процедуру затвердження проекту не порушували. Вся робота з благоустрою, вся робота робочої групи, яка проводилася, яка мала місце, вона висвітлювалася засобами масової інформації. Були представники позивачів, також були присутніми на засіданнях такої робочої групи. Там, де неодноразово якби досліджувалося питання, що буде затверджуватися. Однак, подаючи до суду проєкт, який взагалі не подавався виконавчому комітету і її будь-яким органам, намагається перекрутити сам предмет позову таким чином, як їм це буде зручно. Наступне судове засідання відбудеться 24 жовтня об 11 ранку. Планують запросити третіх осіб – компанії, які займались благоустроєм в літньому театрі, та провести дебати сторін. Олена Логінова, Борис Мисливцев, новини на Суспільному, Одеса. Ми звернулись за коментарем до Одеської міської ради, щоб дізнатись позицію виконавчого комітету з приводу судової справи. Начальниця відділу департаменту інформації та зв'язків з громадськістю Одеської міськради Наталя Мальцева повідомила, що озвучувати позицію виконкому будуть після того, як суд винесе своє рішення. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися з компаніями «Старстройюг» – літній театр та міський літній театр, які займались благоустроєм в літньому театрі. Нагадаємо, конфлікт навколо літнього театру пов'язаний із наявністю трьох проєктів благоустрою цієї території. На засіданні виконкому міськради 28 березня цього року був затверджений проєкт благоустрою літнього театру, запропонований Дмитром Шпинарьовим, який передбачає перетворення території у концертний майданчик з фудкортом та сценою. Зараз на екрані ви можете побачити відео проєкту. Група архітекторів під керівництвом Аркадія Щуплякова не визнає рішення виконкому законним. На екрані ви бачите відео проєкту. Архітектори наголошують на тому, що територія літнього театру не повинна використовуватись для комерційної діяльності, як передбачає проєкт Дмитра Шпинарьова. Учасники акції «Ні капітуляції» передали до Служби безпеки України звернення із вимогами оприлюднити повний документ формули Штайнмайєра та у випадку підписання документу відставки міністра закордонних справ України та порушення проти нього кримінальної справи. Участь в акції взяли громадські організації «Сокіл», «Український наступ», «Дія Яроша» та «Національний корпус». За словами організаторів заходу, учасників було близько сотні. Наразі ми намагаємося отримати коментарі представників Міністерства закордонних справ України та Служби безпеки України щодо заяв, які пролунали під час акції. В нас є одна панівна вимога. Я прошу усіх разом. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Я як учасник бойових дій цієї війни, яку веде проти нас Російська Федерація, ніколи не змирюся з тими вимогами, які від нас хотять отримати за наш рахунок деякі лідери світових держав, зокрема Макрон, Путін і всі інші. І мене обурює те, що у них на поводу йде наше нинішнє керівництво. Це може призвести просто до втрати України, Україною
суверенітет. А вони, як очільники держави, можуть втратити свою легітимність. Це дуже є небезпечно. Зазначимо, раніше о 14:00 на Соборній площі також протестували щодо підписання формули Штайнмайера. Подібні акції провели в Києві, Львові та Харкові. Нагадаємо, вчора представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмайера. Я вийшов на акцію протесту цю проти капітуляції, проти формули Штайнмайера за Україну. Я проти цієї формули, тому що насамперед це амністія бойовикам усім, та тим людям, які вбивали наших українців на Донбасі, більше ніж 10 тисяч людей. Тобто ми забуваємо їх жертви, українців наші, які боролися за Україну та проти цих людей, тому що вони прийшли на нашу землю, не ми прийшли до Росії. Ми збираємося тут, у нас, власне, в Одесі і в багатьох інших містах України, їх вже перелічували, це Харків, це Чернівці, це Львів, це, ну, багато міст, там дійсно багато. І це акція солідарності із Києвом, тому що не лише Київ, а вся Україна, ну, ми хочемо висловити все ж таки наше неприйняття цих дій. Що саме нас не влаштовує? Власне, формула. Вона є капітуляційною. Нагадаємо, у документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. Сьогодні ж документ опублікувала прес-секретарка Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування. Компанія-забудовник товариства з обмеженою відповідальністю «МОДА» подаватиме до суду через заборону будівництва багатоповерхівки на проспекті Академіка Глушко, 17А. Раніше її виніс Одеський державний архітектурно-будівельний контроль. Інформацію про це підтвердив консультант товариства з обмеженою відповідальністю «МОДА» Михайло Балабука. Наші кореспонденти відвідали місце можливої забудови. На своїх екранах ви бачите, як виглядала сьогодні ділянка на проспекті Академіка Глушка, 17А. Всі документи, які требують законодавства, ми в встановленому порядку подали в відповідні органи, ну, в частності, в державну інспекцію архітектурно-строительную, на основе чего получили разрешение на проведение строительных работ. В настоящее время по непонятным для нас причинам инспекция аннулировала это разрешение, и дело находится в суде. Мы считаем, что инспекция поступила необоснованно, но в конечном счете суд поставит точку в этом деле. Я вообще против многоэтажки. Мы все как бы против этого, потому что это просто невозможно, чтобы здесь был высотный дом, потому что дороги все эти будут разбиты, проезда нет. Также само будет очень много машин, очень много людей, детей. Куда? Я против, потому что и когда начнется стройка, это, посмотрите, два шага до садика, два шага до школы. Это по каким-то нормам. Я живу тут рядом. Это, во-первых, строить будет. Это шум, мне 82 года. Это шум, это же не один год будет, сколько будет строить. Во-первых, она будет перекрывать нам все. Это многоэтажка, она будет перекрытие делать нам. Нагадаємо, 11 вересня мешканці будинків, розташованих поблизу проспекту Академіка Глушка, 17А, перекривали дорогу біля площі Незалежності. Вони протестували через забудову та спил дерев. Я живу, наприклад, зі своєю сім'єю 42 роки, якраз возле той стройки злополучної. И негативная, которая рядом вот происходит. Мы вышли на эту акцию по дороге, чтобы все нас увидели, услышали,
чтобы все депутаты нам помогли. Во-первых, эта стройка находится возле школы. Дети маленькие, это в первую очередь очень опасно. Единственный участок, где мы можем гулять, это по дороге к школе, район стадиона. Сейчас оно все перекроется, грузовые машины, деревья уже все посносили. То есть, естественно, мы за наше будущее, за какую-то справедливость, если там был раньше старый детский садик. То есть, ну, давайте делать для нашего будущего все. Ми намагалися отримати коментар представників Державної архітектурно-будівельної комісії щодо наміру компанії «МОДА» оскаржувати їхні рішення. Від спілкування з журналістами Суспільного там відмовилися, посилаючись на відсутність нової офіційної інформації. Нагадаємо, 27 вересня Одеський державний архітектурно-будівельний контроль скасував дозвіл на будівництво 16-поверхового чотирисекційного житлового будинку з торгово-офісними приміщеннями та підземним паркінгом – на проспекті Академіка Глушко, 17А. Зробити скульптуру з монет, які вийшли з обігу. Таку ідею запропонував скульптор Кирило Максименко. Матеріал для майбутньої скульптури наразі збирають в пунктах по українських містах. Кирило Максименко займається скульптурою з металу близько 9 років. Протягом двох з них митець викладав в одному з кіпрських університетів. Детальніше про підготовку до наступної роботи Кирила розкажуть мої колеги. Три істоти, які кусають одна одну за хвіст. Такий ескіз майбутньої роботи Кирила Максименка. Митець розповідає, скульптуру вирішив зробити після новини про вивід монет з обігу. Спочатку прийшла ідея величезної риби, але уроборос в ньому більше сенсу, ну, в цьому символі. Чому три істоти? Тому що ну, нас... Все-таки з монетами зараз виходить якийсь деякий такий ресайклінг, був метал, стали монети, зараз їх виводять з оберту і вони знову стануть металом. А всі ми знаємо, є такий значок ресайклінгу, там де три стрілочки. І так з'явилося три істоти. За словами скульптора, наразі в Одесі зібрали 518 кілограмів монет. В Одесі пунктів, де їх можна здати, більше 10. Один з них на Малиновському ринку в павільйоні Ч30/1. Там працює друг Кирила В'ячеслав. Став вопрос в тому, як ці монети збирати, тому що люди готові приносити, кого це заінтересувало, ці монети, але вони не знають, як централізовано це зробити. Він попросив розмістити тут пункт збору монет. Он же уже как бы не первый раз делает какие-то скульптуры, и я, насколько я знаю, что он делает их по всему миру, поэтому почему странно? Люди заинтересовались, люди приносят монеты. Есть пункты в Акермане, есть пункт в Южному, есть пункт Коминтерново, в Винницы, здається, уже запустили. В Миколаеве была пропозиция, зараз спілкуємося в Києві, мінімум 4 пункти. Кожна копійка буде окремо. Це буде як чешуя от на рибі, якщо ми бачимо. Тільки всі зварювальні моменти, майже всі будуть крапки з внутрішньої сторони. Кирило розповів, що монети збиратимуть до січня-лютого 2020 року. Після цього він займеться створенням скульптури. Надія Глушкова, Владислава Гарбарь. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювали Лейла Церковнюк та Наталія Сергєєва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!